У Чернівцях чергове пікетування. Біля Генерального консульства Румунії зібралися активісти чернівецької організації «Свобода». Учасники акції вимагали від дипломатичного представництва припинити видачу жителям Буковини румунських паспортів. Також було виголошено негативне ставлення до рішення румунського парламенту щодо запровадження 28 листопада державного свята – Дня Буковини, оскільки ця дата в історії знаменує приєднання Північної Буковини до складу Румунії. Сьогодні ми пікетували Генеральне консульство Румунії у Чернівцях в зв'язку із тими кроками румунської влади, які не надають можливість здійснювати добросусідські відносини між Україною і Румунією. Що для того, щоб міждержавні відносини набували європейського зразка, важливо, щоб цих протиріч не було. Тому голова Чернівецької обласної організації «Свобода» Віталій Мельничук застеріг всіх громадян, які отримали румунські паспорти, що за подвійне громадянство треба буде відповідати перед законом. Українським громадянам, які мають ці паспорти, треба бути обережними в майбутньому, щоб не потрапити в законодавчу пастку або в відповідальність перед своєю державою. Всього під вікнами консульства зібралося близько 30 людей, не враховуючи представників громадської організації «Молодіжний Буковинський альянс», які ніби підтримували пікетувальників, однак стояли осторонь. Після всіх виступів голова обласного осередку «Свобода» відніс до консульства резолюцію з вимогою довести її зміст керівництву дипломатичних структур Румунії. Ми просимо занести нашу позицію, викладену в даній резолюції, керівництву дипломатичних структур Румунії. У консульстві резолюцію прийняли на порозі вхідних дверей, але ніяких відміток про отримання не поставили. В документі висловлено вимогу румунській стороні дотримуватися усіх норм українського законодавства та припинити незаконну видачу румунських паспортів громадянам України, адже такі дії, на думку свободівців, є провокативними і суперечать політиці добросусідських відносин. За словами організаторів пікету, про захід було повідомлено представників усіх політичних сил, однак причину їхньої відсутності коментувати не взялися. Роман Бужора, Ігор Бондаренко, Чернівці ТВ.